тривожні новини з фронту. Чому ухилянти-втікачі стають зухвалішими і скандальний мистецький експеримент? Вітаю, друзі, я Ірина Прокоф'єва, це ТСН Онлайн. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Сили оборони відійшли з мікрорайону Канал у місті Часів-Яр на Донеччині. Утримувати його було недоцільно через ризик великих втрат. Це підтвердив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, окупанти намагаються повністю взяти місто. Лише за добу там зафіксували 230 обстрілів з усіх видів озброєння. Про те, що мікрорайону Канал повністю стертий окупантами, напередодні писали аналітики Deep State і зазначили, що відхід українських військ звідти є логічним. За їхніми даними, росіяни також захопили села Сокіл і Восход на Донеччині та зайняли село Сотницький Козачок на Харківщині, розташоване на самому кордоні з Росією. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що зараз росіяни намагаються змусити Україну перекидати для оборони ті ресурси, які вона могла би накопичити для перехоплення ініціативи. Завадити цьому може вчасне і належне оснащення українських бригад, а це зараз залежить від допомоги Заходу, наголошують американські аналітики. За даними Генштабу, минулої доби на фронті було 161 бойове зіткнення. Найбільше атак зафіксували на Лиманському та Покровському напрямках. Двоє загиблих і один поранений на Запоріжжі. По прифронтових населених пунктах росіяни завдали майже 400 ударів. Лише дронів різної модифікації запустили 177. Один із безпілотників убив 36-річного чоловіка у Новопавлівці. У Плавнях жінка загинула під час артобстрілу. Одна людина загинула, семеро постраждали на Херсонщині. Під ворожим вогнем було 23 населені пункти. Пошкоджено 2 багатоповерхівки, 37 приватних будинків, навчальний заклад та газогін. На світанку росіяни обстріляли Куп'янський район на Харківщині. У Глушківці 3 поранених. Зруйновано 6 приватних будинків, а в Харкові напередодні ворожа авіація пошкодила понад 20 хат. З-під руїн надзвичайники врятували 8-річного хлопчика. Він у лікарні. Всього ж поранених 14. 2,5 тисячі вибухів пролунали на Донеччині. У Дружківці постраждали 3 місцевих, зруйновані 7 багатоповерхівок та 13 приватних осель. На Костянтинівку окупанти скинули 500 тонн керовану авіабомбу, поцілили в критичну інфраструктуру. 2 каби спрямували на село Богатир, а загалом зруйнували понад 50 цивільних об'єктів регіону. 7 людей ушпиталили з пораненнями у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Росіяни били з артилерії та запускали дрони «Камікадзе». Пошкодили 4 багатоповерхівки – фітнес-клуб, магазини, адмінбудівлю та авто. Жалоба у Дніпрі. Там вшановують жертв масованої атаки по місту. Загиблих уже 6. У лікарні померла 60-річна жінка. Росіяни атакували Дніпро напередодні вранці ракетами та шахедами. Побито торговельний центр, багатоповерхівки, підприємство, крамниці, лікарні, школи та дитсадки. Загалом понад 50 поранених. Водночас до 3 зросла кількість жертв ракетного удару по місту, яких росіяни задали у День Конституції. Тоді зруйнувався під'їзд багатоповерхівки у середмісті. На 6-ту добу пошукової операції рятувальникам вдалося знайти під завалами тіло жінки, яка з п'ятниці не виходила на зв'язок. 9-річний Ромчик Олексів, який вижив після ракетного удару по Вінниці у 2022 році, уперше після атаки повернувся в рідне місто. 2 роки тому він з мамою потрапив під ворожий обстріл. Жінка загинула на місці. Хлопчик отримав тяжкі опіки, а його тіло прошили уламки. Романа терміново доправили до Німеччини, де провели кілька операцій. Зараз він носить спеціальну маску, щоб шкіра на обличчі краще відновлювалася. І готується до чергової операції із пересадки волосся. Хлопчик із татом мешкають у Львові. Прийти на місце загибелі мами і дружини досі не наважувалися. У Вінниці живуть дідусь та бабуся, до яких онук їхав у гості того трагічного дня. А ще пес Ларс, який чекав на Ромчика 2 роки. Під час саміту НАТО наступного тижня Україні запропонують конкретні шляхи щодо членства в Альянсі. Про це кажуть в Держдепартаменті Сполучених Штатів.
На зустрічі топ-посадовців членів блоку обговорюватимуть, як допомогти Україні захиститися від російської агресії зараз, як стримати Росію в майбутньому і як нам підготуватися до членства в НАТО. За попередніми очікуваннями, в підсумковій декларації буде підтверджено, що Україна стане членом НАТО, але конкретно формулювання ще узгоджують. Тим часом дубки експертів з зовнішньої політики щодо вступу Києва до Альянсу розійшлися. Видання «Політико» пише, що десятки фахівців закликали членів НАТО уникати просування до членства України на саміті у Вашингтоні. Мовляв, це заохочуватиме Росію продовжувати війну. А ще це може поставити під загрозу США і союзників та розвалити коаліцію. Інші аналітики вважають, що союзники навпаки виграли б, якби на цьому саміті у Вашингтоні запропонували Україні чіткі умови її майбутнього членства. Це б довело, що підтримка Заходу для Києва лишатиметься непохитною. Інтерв'ю з Карлсоном не планується. В Офісі президента України спростували інформацію про майбутню розмову зі скандальним журналістом. Речник Зеленського зазначив, що Такеру Карлсона, цитую, «треба уважніше перевіряти свої джерела ФСБ, бо в президента України інший графік і його там немає». Колишній ведучий Fox News Карлсон анонсував інтерв'ю із Зеленським у своїх соцмережах, повідомив, що намагався дістати згоду 2 роки, надто після інтерв'ю з Володимиром Путіним, яке записав у Москві у лютому цього року, за що Карлсона неодноразово критикували. Бо він, мовляв, дав російському очільнику майданчик для маніпуляцій і не ставив йому критичних запитань. Ну і чи варто політикам, зокрема українським, взагалі спілкуватися із скандальним американським медійником? Що думаєте ви? Обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. До 20 тисяч доларів за втечу з країни. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко розповів, скільки платять українці, щоб перетнути кордон незаконно. Суми коливаються від 3 до 18 тисяч доларів за одного. Останнім часом прикордонники фіксують і більш зухвалі спроби переправників. Кажуть, ті доправляють порушників цілими групами, як от від 10 до 30 чоловіків за раз. Утім, був і рекорд. Прикордонники спіймали одразу 47 втікачів. Не виходячи з дому і навіть не вставаючи з дивана, свої дані у «Резерв Плюс» уже оновили 2 мільйони українців. Про таке повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Вона каже, актуалізація даних завдяки спеціальній програмі займає лише кілька хвилин, саме тому «Резерв Плюс» найактивніше і убирають громадяни. І тільки потім користуються послугами ЦНАПів, найменш охочих навідатися до центрів комплектування. Чорногоренко також зазначила, якби всі 2 мільйони одночасно ринули у ТЦК, оновлення даних зайняло б 235 днів. Нагадаю, у військовозобов'язаних є ще час до 16 липня. Хто до цієї дати інформацію про себе не уточнить, ризикує отримати штраф. Його розмір коливатиметься від 17 до 25 тисяч гривень. Але і фінансове покарання від можливої мобілізації не звільнить. Отже, який спосіб оновлення даних обрали ви? Додаток, ЦНАП чи ТЦК? Обов'язково пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Сьогодні, 4 липня, графіки знеструмлень діятимуть упродовж доби, повідомляє «Укренерго». У більшості домівок світло вимикатимуть із 7 ранку до 1 години дня. Далі увечері з 23 до опівночі. В ці години обмеження діятимуть у 3 черги. В «Укренерго» прогнозують, ситуація з енергопостачанням, ймовірно, поліпшиться в останній декаді місяця. У 20-х числах липня планують повернути з ремонтів низькогенеруючих установок. Тоді ж, за прогнозами, відступить і аномальна спека. Відтак українці споживатимуть менше. Утім, найбільше ситуація залежатиме від інтенсивності ворожих обстрілів. І знову, після короткого перепочинку, в Україну повертається спека. Сьогодні знову буде до 38 градусів і найгарячіше на сході та півдні. Комфортні плюс 18-21 лише у західних регіонах, про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр, і подекуди короткочасні зливи. Щоправда, дуже локальні. Вже завтра трохи дощитиме також на півдні та лівобережжі країни, а от на вихідних спекотна і суха погода запанує на всій території України.
Напрочуд гарячим буде і наступний тиждень – до 40 градусів із позначкою плюс, особливо в центрі та на півдні. Прохолоди найближчим часом чекати не варто, розповіла ТСН синоптикиня Анжеліка Ганчук. Поширив свій вплив антициклон, але цього разу з Європи. І повітря це буде радше з Сахари вже, а не з Аравії. Тому, в принципі, повітря дещо чистіше і краще сприйматиметься спека. Але, тим не менше, вона залишатиметься у нас впродовж усього наступного тижня. І, на жаль, вона посилюватиметься через те, що антициклон постійно залишатиметься над нами, повітряні маси не змінюватимуться, а сонце через ясне небо антициклону, воно прогріматиме земну поверхню і так вже підігріту ще сильніше. Сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. Саме цього дня, 2015 року, перші патрульні поліцейські склали присягу після реформи правоохоронної системи. Це було на Софійській площі у Києві. Гостра потреба у змінах постала після Революції Гідності у 2014 році. Восени ж того року представили ідею оновлення Міністерства внутрішніх справ, щоб міліцію замінила Національна поліція. Нині в умовах повномасштабного вторгнення Росії правоохоронці отримали нові повноваження і разом зі Збройними силами, Нацгвардією, прикордонниками, СБУ та спеціальною службою транспорту борються із диверсантами та незаконними воєнізованими формуваннями. Також Нацполіція допомагає Держприкордонслужбі виявляти канали незаконного перетину кордону, переміщення зброї та боєприпасів. Правоохоронці евакуюють людей з регіонів, де тривають бойові дії, виявляють диверсантів та колаборантів, розслідують воєнні злочини окупантів та шукають зниклих людей. Ми вітаємо поліцейських і дякуємо вам за віддану службу. Гастроперформанс та прем'єра в декораціях бункера «Азовсталі». У Кропивницькому намагаються привабити глядачів до першого в Україні професійного театру та його засновників. Бо останнім часом довкола трупи лише корупційні і кадрові скандали. Тож театралам вирішили представити ненудних корифеїв під наливку та вразити виставою для людей з міцними нервами. Як це було, бачила Олена Шворак. Тут театр починається не з гардеробу, а з учти. Так колись називали фуршет. Актори пригощають відвідувачів і під наливку розповідають історію заснування першого українського професійного театру. Для найкращих гостей вишневу наливку! Наливка малинова! Значна частина репертуару цього театру написана саме тут, на хуторі Надії, у садибі Карпенко-Карого. І саме тут більше 100 років тому гостювали класики української літератури та сцени. Господар пригощав їх таким. Відвідувачі пригощаються, слухають історії з життя класиків, а далі в доброму гуморі прямують на екскурсію. Напроти кабінет Івана Карпенка-Карого. Саме за цим столом, за цим стільцем працював наш митець. А ось так поштиво корифей відповідав на критику в листах. Вашу думку на мою п'єсу хто винен? Так, п'єса називалася спочатку. Я перечитав 10 разів. Ого! Не можу вам заперечити. Екскурсія-вистава у життя української інтелігенції триває 1,5 години. Сцена покаже! Тисну руку! Ваш Карпенко Карий! Зазвичай екскурсія – це щось таке нудне, коли екскурсовод щось розказує. Фактично все це через 5 хвилин після екскурсії забувається. Тут же нова подача, дуже цікава. Я б сказав би, що воно може привабити нових людей. А в умовах війни ми всі втомилися. Тут ми відірвалися від щоденних справ. Чесно кажучи, трошки відпочили, бо вже прям душа просила. А вже ввечері на сцені прем'єра вистави «Перед Волею». Події 150-річної давнини в декораціях підвалів Азовсталі. У програмі застереження є сцени з оголеними тілами та імітацію руйнування приміщення. Вистава через тривоги триває майже 3 години. Відгуки глядачів від у захваті до ганьба. Режисер задоволений. Нашою місією є пригорнути увагу всіх людей, в кого відкрита душа і серце до
цього місця, до того унікального, до цієї унікального садиби, цього унікального хутору, ну як і до театру Корифеїв в місті Кропивницький. Наступного сезону такі дні в театрі і довкола нього планують зробити регулярними, щоб принадити у місто туристів з усієї країни. Олена Шворок, Софія Шворок, Кропивницький ТСН, 1+1. Чи готові ви до таких мистецьких експериментів? Напишіть обов'язково в коментарях під цим ефіром на Ютубі, ставте вподобайку, звісно, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 16:00.